Всім привіт! Презентую вам латнова поставка товару «Шарфи жіночі» бренду Bruno Banani, представлені у двох видах, є різних забарвлень, матеріал 100% поліестер, розмір 25 на 180 буде 3 одиниці. З розміром 50 на 190 см буде 7 одиниць. В лоті є набір пов'язка та шарф. Одна одиниця. В лоті 11 одиниць. Вартість лоту 2220 гривень. Собівартість однієї одиниці 202 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber-каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!